Найбільш довгоочікувана зброя від Заходу – винищувачі F-16 – мають прибути до України. Крім цього, вирішується питання про передачу ракет «Таурус». Але все не просто так. Що гальмує нові поставки зброї від партнерів та які терміни називаються, розберемо у цьому випуску. Ви на каналі «Січас». Закликаю підписатися і одразу ж переходимо до справи. Рішуча заява від Німеччини. Берлін згоден дати Україні снаряди «Таурус». Це ті самі авіаційні крилаті ракети класу повітря-поверхня великої дальності, призначені для високоточних ударів і ураження високозахищених та заглиблених цілей. Про це 11 березня МЗС Федеративної Республіки зазначило на своєму сайті. Однак, все не просто так. Умовами є обмін озброєння із третьою стороною. А саме йдеться про Велику Британію. Схема проста. Німці дають британцям свої «Таурус». Вони їдуть в Україну, натомість британці дають німцям «Шторм Шедоу». Саме цю ідею озвучив глава МЗС Об'єднаного Королівства Девід Кемерон. Напередодні такий круговорот не схвалив опозиційний блок ХДС-ХСС у Бундестазі. Мовляв, «Таурус» Україні слід надати напряму. Тим не менше, пропозицію з круговим обміном вже підтримала міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. За її словами, подібний обмін вже був щодо іншого обладнання, але не уточнила, щодо якого саме. Круговий обмін – це, так би мовити, німецький винахід. Це був би варіант, і ми вже робили це з іншим обладнанням деякий час тому, зазначила політикиня. Важливо також додати, що сам канцлер Німеччини Олаф Шольц ще не дав своєї відповіді щодо мілітарної угоди. Днями видання The Sunday Times написало, мовляв, Шольц грає на руку президенту РФ Владиміру Путіну, опираючись закликам передати Україні крилаті ракети «Таурус». Видання нагадує, як Шольц нещодавно публічно обмовився про те, що Велика Британія і Франція розмістили свої війська в Україні для допомоги в експлуатації їхніх ракет «Шторм Шедоу» та «Скалп». І пообіцяв, що Німеччина не наслідуватиме цього прикладу, що, за його словами, унеможливлює постачання Києву такої необхідної зброї. А ще автор матеріалу вказує, що, цитую, підхід Німеччини до війни в Україні, яка ведеться менш ніж за 500 миль від її східного кордону, здається парадоксальним. Кінець цитати. Отже, поки ФРН думає, всі карти в розкладі на Україну вказують на те, що все готово, аби наші аси почали використовувати потужні винищувачі F-16. Отже, 12 українських льотчиків будуть готові пілотувати американські борти у бойових умовах вже у липні цього року. Однак суден може не вистачити на всіх. До того моменту, коли наші пілоти повернуться додому, Україні передадуть лише 6 літаків із близько 45 винищувачів, які обіцяли європейські союзники напередодні. Про це пише The New York Times. Очікується, що 12 пілотів, фактично повна ескадрилья, будуть готові до бойових польотів на F-16 влітку цього року після 10-місячної підготовки в Данії, Великій Британії та Сполучених Штатах Америки, йдеться в статті. Зазначається, наразі на українських пілотів чекають винищувачі та льотчики-інструктори у новому навчальному центрі на авіабазі Фатешці на півдні Румунії, який має відігравати вирішальну роль у навчанні українців. Але поки що не ясно, коли вітчизняні пілоти розпочнуть тренування на цій базі. Нагадаю, у цифрах Данія, Нідерланди, Норвегія та Бельгія зобов'язалися відправити в Україну близько 45 винищувачів. Цього вистачить для 3 невеликих ескадрилій. Дані обіцяли відправити перші 6 F-16 до кінця весни. Ще 13 мають прибути до кінця року та у 2025-му. Інші ж країни все ще не визначилися із дедлайнами і термінами постачання. Знатно бомбить від таких новин російську пропаганду. Так, один із так званих воєнкорів на прізвище Коц пише, мовляв, їхні бойовики вже чекають на гостей із великим ентузіазмом. Ось слова путініста. Льотчики Су-35С вже, напевно, посперечалися на ящик коньяку, хто першим намалює на фюзеляжі маленький американський прапорець. Крапка. Прислужниця Кремля Ольга Скабєєва тим часом розказує, що у всьому винно буцімто незнання англійської мови нашими пілотами.
Тому деякі навчання і затягуються. Зокрема, це те, що стосується нібито Румунії. Таким чином, очевидно, пропаганда загороджує власні втрати у небі. Згадайте лишень нещодавні випадки. Імовірно, наші бійці змогли знищити або ж принаймні уразити російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Це могло статися 9 березня внаслідок атаки дронів, пише військовий портал Defense Express. Видання Forbes також із посиланням на аналіз супутникових знімків підтверджує, ще 29 лютого росіяни припаркували старий А-50 біля цеху остаточного складання на заводі в Таганрозі, а після атаки БПЛА той самий А-50 вже не видно на знімках. А ще варто згадати збитий Су-34 вранці 1 березня на Маріупольському напрямку. Ну і, власне, ще дуже багато таких от успішних випадків і неймовірних операцій наших воїнів. Такі от успіхи відзначили і у ВПС Естонії. Знищуючи літаки ворога, Україна готує умови до розгортання F-16, заявили там. Начальник штабу ВПС країни не сумнівається, що наша держава отримує сучасні бойові літаки від західних партнерів та союзників цьогоріч навесні або ж улітку. Ну і дійсно, ми до цього готуємось. Буквально тиждень тому писали, що облаштовуються злітно-посадкові смуги. При цьому Україна не будує нову інфраструктуру для літаків F-16 з нуля. І відбувається процес адаптації вже існуючих аеродромів. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Далі пропоную його пряму мову. Будувати з нуля інфраструктуру на кшталт цієї, яка є в провідних західних країнах, ми зараз навряд чи зможемо собі дозволити. Тому що йдуть інтенсивні бойові дії, ворог не дасть зробити глобальне будівництво. Обстріли аеродромів йдуть постійно, зокрема і балістичними ракетами. Тому, власне, в нашому варіанті це підготовка та адаптація наших летовищ, оперативних аеродромів до приймання літаків F-16. І ця підготовка триває. На якому етапі та що ще потрібно, ніхто цього говорити не буде, зазначив пан Ігнат. А як вважаєте ви, коли саме перші винищувачі опиняться в Україні, як це змінить хід війни і чи буде це дійсно великим ударом по Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підписатися на канал «Сейчас», залишити свій лайк та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати головні оновлення. Ну а більше новин вже за мить. Будьте з нами, аби тримати руку на пульсі найголовнішого. Поки Франція гучно обговорює введення до України військ, Польща заявила, частина армійських групувань в нашій країні вже є. Такі дії та заяви країн НАТО не на жарт налякали Кремль. Ті щось там кажуть про неминуче зіткнення. То хто ж на даний момент не проти воювати разом з нами напряму, та які країни вже мають контингент тут? Розбираємось у цьому випуску. Це канал «Сейчас», тут завжди цікаво. Франція непублічно створює альянс країн Заходу, який готовий відправити війська до України. За різними оцінками, окрім Франції, цю ідею підтримують ще 6 країн. Про таке повідомляє видання «Політико». Особливо прихильні до такого рішення країни Балтії. Ініціативу проявили французькі дипломати під час зустрічі зі своїми балтійськими та українськими колегами в Литві задля підтримки цієї ідеї. Не Росія вказуватиме нам, як ми маємо допомогти Україні в найближчі місяці чи роки. Це не справа Росії організовувати, як ми розгортаємо наші дії, чи встановлювати червоні лінії. Тому ми вирішуємо між собою, сказав глава МЗС Франції Стефан Сежурне на зустрічі під головуванням міністра закордонних справ Литви Габріелюса Ландсбергіса за участю його українського колеги Дмитра Кулеби. Зустріч відбувається в той момент, коли Україна страждає від нестачі артилерійських боєприпасів, що ускладнює зупинку російських атак. «Україна не просить нас надіслати війська, але ми нічого не виключаємо», – заявили французькому МЗС. «Україна не просить нас надіслати війська. Наразі Україна просить нас надіслати боєприпаси. Ми нічого не виключаємо на найближчі місяці», – сказав Сежурне. Хто ще підтримав таку ідею? Наприклад, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що присутність сил НАТО в Україні
не є немислимою. Я ціную ініціативу президента Франції Еммануеля Макрона, тому що йдеться про те, щоб Путін боявся, а не про те, щоб ми боялися Путіна, заявив дипломат. Ба більше, Сікорський заявив, що війська країн НАТО вже знаходяться в Україні, але відмовився називати деталі. Польський дипломат назвав це винахідливим ходом проти Росії. На відміну від інших політиків, не буду перераховувати ці країни, заявив дипломат. Та якщо вам здалося, що Франція – перша, хто ініціював введення іноземних військ в Україну, то ви помиляєтесь. Ще раніше експосол України у Великій Британії Вадим Пристайко заявляв, що Сполучене Королівство не публічно підтвердило готовність відправити свої війська. Ніхто ніколи не визнає цього, а особливо політики. Щоразу, коли їх будуть запитувати, вони будуть казати, що «Ні-ні, ми як? Ну куди? При чому тут? Ми краще дамо все, що завгодно». Але насправді розрахунки ведуться військовими, підкреслив український дипломат. Тим часом Україна попередила Балтійські країни, що якщо Росія нападе на них, вона зазнає поразки. Однак звільнені міста будуть нагадувати Бахмут і Авдіївку. Про таке заявив очільник українського МЗС Дмитро Кулеба і закликав більше допомагати нашій країні. Зрештою, я думаю, що НАТО візьме гору. Але подивіться на Бахмут, подивіться на Авдіївку. Так виглядатимуть країни Балтії після інтенсивних бойових дій. Так будуть виглядати ваші міста. Вільнюс більше не буде красивим, попередив він. Зазначу, в Європі все гучніше звучать більш сміливі заяви політиків у протистоянні з РФ. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що союзникам України час активізуватися. Ми, безумовно, наближаємося до того моменту в нашій Європі, коли буде доречно не бути боягузом, запевнив він. Такими заявами зацікавились в Кремлі. Вуса Кремля Дмитро Пісков вважає, це навряд чи відповідає інтересам французів. Жаліється, що воювати росіянам доведеться. Цитую. «Господин Макрон убежден в своїй лінії на нанесенні стратегічного пораження нашій країні». Як вважаєте, відправлять наші союзники свої війська в Україну чи ні? Пишіть та дискутуйте в коментарях, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, аби бачити ще більше ворожих втрат.